Юля тільки 2 роки, як франківчанка та патрона нашого міста, любить ще з дитинства. Усю свою любов вона вилила в есе, що й принесло дівчині перемогу на щорічному конкурсі «Мій Франко», а разом із нею і новий планшет. Діти Франко для мене – це 2 таких взірця, а для мого діда Франко, Шевченко і Лесі Українка – це така свята трійця в житті. Тому, напевно, це передалося в родині, з поглядів родини, з таких патріотичних якихось переконань. Конкурс «Мій Франко» непростий. Для есе, яке дають на розсуд журі, існують певні умови і обмеження, головною з яких є кількість слів. Їх має бути рівно стільки, скільки виповнюється років каменяру. Цьогоріч – 159. До слова, учасником конкурсу може стати будь-хто, не обов'язково прикарпатець. Ми оголошуємося в інтернеті, люди, які люблять брати участь в конкурсах, вони шукають, і є там із Львівщини, і з Києва. І є люди, які не підписувалися, просто прізвище написали, ну, тому що їм, очевидно, головне – сам текст. Здивували передовсім намаганням, вдалим намаганням кількох авторів до якогось нетрадиційного погляду на Франка. Тобто це є то, що, до чого можна прагнути. Тобто, щоб Франко перетворився не у якусь постать, яка є абстрактною, далекою, і що ми всі знаємо, що він великий, а щоб сприйняти його у власному житті як щось дуже приватне. Не за горами і ювілей, адже наступного року каменяру виповниться 160. До свята уже активно готується влада Прикарпаття. Кілька днів тому буквально обласна рада під час сесії своєї прийняла рішення про визначення наступного року, 2016 року, роком Івана Франка. Це відбувалося за ініціативи обласної державної адміністрації, зокрема управління культури та релігії ОДА. Цим рішенням сесія зобов'язала відповідні структури облдержадміністрації та відповідних районних державних адміністрацій напрацювати план заходів на відзначення ювілею Івана Франка в 2016 році. До слова, святкувати ювілей планують декілька днів, запевняють в обласній адміністрації.